Вітаю на календарі. 4 травня, четвер. В ефірі телеканалу НТА інформаційний проект «Правда наживо». Тільки достовірна інформація. Для вас працюють сьогодні Мальва Вовк та ведучий розмовного майданчика Сергій Барашевський. І сьогодні до нас у гості ми чекаємо голову міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомира Мельничука. Будемо говорити про виселення російського, так званого російського культурного центру у Львові, а також із Михайлом Волинцем, головою Незалежної профспілки гірників України. А будемо говорити про те, що ж діється із безпекою на шахтах Львівщини і не лише Львівщини, і цілої України. Тож залишайтеся разом із нами і далі у «Правді наживо» дивіться про таке. З речами на вихід у Львові примусово витурили російський культурний центр. За ножі та сокири на стадіоні в тюрму. Через бійку між футбольними фанатами поліція відкрила кримінальне провадження. На 65 гривень в Україні зросла мінімальна пенсія. Що можна купити за ці гроші, з'ясовували журналісти «Правди наживо». Виконали рішення суду. Сьогодні вранці у Львові примусово виселили російський культурний центр. Організація, яку пов'язують з антиукраїнською діяльністю, займала будівлю у центрі Львова ще з 90-х. Однак минулого року обласні депутати вирішили повернути приміщення у комунальну власність. Кому тепер віддадуть це місце та як відбувалося виселення, знає Олег Галів. Хтось голосно освічується у Львові, а хтось робить конкретні справи. Цей напис зі стіни сьогодні став реальністю, і таку конкретну справу зробила виконавча служба, виселивши з цього приміщення російський культурний центр. Сьогодні відбувалося примусове виконання рішення господарського суду Львівської області. Саме суд визначив виселити Львівську міську громадську організацію з російського товариства імені Пушкіна з нежитлового приміщення за цією адресою. Це місто Львів, вулиця Короленко, 1А. Виселяти російський культурний центр почали о 7-й ранку без відеокамер та журналістів. Попри велику кількість поліції, жодного опору чи сутичок під приміщенням не виникло. Серед обурених лише кілька представників російської общини. А на вулиці воно ж не буде так стояти? А куди ви? Ну як на вулиці стояти? Молчи. Керівництво області діяльність організації назвало антиукраїнським кублом. А все через скандал, який розгорівся минулого року. Тоді сторінки газети «Руський вісник», яку видавав російський культурний центр, були переповнені пропагандистськими матеріалами. За цим фактом Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження. А в самому приміщенні центру активісти і депутати виявили георгіївські стрічки та проросійські написи. І навіть зараз представники організації не визнають російсько-українську війну. Ну а хто на сході сьогодні? Хто на... Путін чи не Путін? Не Путін. А хто? Я думаю, що не Путін. А хто? Олігархи. Продовж 3 годин представники організації спокійно та без сутичок виносили свої речі з будівлі. Але з рішенням суду не погоджуються. Мовляв, ніхто їм не запропонував іншого приміщення. Вони позбавили нас можливості спілкуватися між собою, збирати наших російськомовних громадян. А от директор російського культурного центру Альберт Астахов коментувати ситуацію нашому телеканалу та ще більшості журналістів відмовився. Чому – не пояснював. Даю інтерв'ю одній компанії. Остальні всі свободні. Тим часом в обласній раді розповідають, будуть шукати російській общині нове приміщення, а будівлю на Короленка планують передати організаціям, які допомагають бійцям російсько-української війни та їхнім сім'ям. Але приміщення перебуває в дуже поганому стані і безумовно потрібно туди вкладати кошти. І ми сподіваємося, що громадська організація або громадські організації, які будуть заходити в дане приміщення, скажуть, що ми знайдемо хоча б якусь частину фінансування. Громадські активісти певні, виселити цю організацію потрібно давно, втім, не напередодні 9 травня. Зараз почне орда на півночі кричати: дивіться, виселили російський культурний центр. Розумієте, от під 9 травня. Хоча що одне має до другого, я, чесне слово, не розумію. Але треба було намагатися їх виселити в березні, чи в квітні, чи в січні, чи взагалі ще років 25 тому назад. Олег Галів, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА. І цю тему ми продовжимо у розмовній студії. Сергію, тобі слово. Як я і анонсував, голова міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомир Мельничук у мене в гостях. Вітаю, Любомир. Доброго вечора. Почнемо, напевно, з останнього, про що йшлося в сюжеті.
Четвертий рік триває російсько-українська війна, і аж раптом на четвертий рік ми виселяємо російський культурний центр. Чому так швидко, в лапках? Насправді ми повинні розуміти, що дуже велика частина взагалі львівського політикуму, львівської влади, вони завжди пристосовувалися під те, що їм говорили в Києві. Просто прекрасно пам'ятаю, коли ухвала, яку проголосувала «Свобода» про заборону використання радянської і нацистської символіки, була тими самими судами скасована. І ціла купа львівських, львів'ян з вертикальної влади державної, маю на увазі, казали, що це погано, що це провокація, що цього всього не треба. Завдяки перемозі Революції Гідності, безперечно, ми бачимо, що український суд трошки почав дивитися на речі об'єктивніше, хоча я переконаний, України, що це не від внутрішнього переконання, а через боязнь реакції вулиць. Саме тому ми маємо зараз таке рішення суду. Що стосується загалом ситуації в місті Львові, так вона нам може тільки здаватися, що в нас все гаразд, що тут немає представлених російських інтересів і так далі. І що ми такі патріотичні і незламні. Ні, насправді люди патріотичні і незламні, але ситуація з впливом Росії на життя міста Львова є значно більшою, чим ми з вами думаємо. Ну, зрештою, чого тільки вартує проведення в Львові, наприклад, Альфа-Джаз-Фесту. Головний бізнесмен Росії, особистий друг Путіна, проводить в Львові фестиваль джазовий. Фотографується з нашим мером спокійно. Так, прекрасно, то старі колеги. І, відповідно, всі нам кажуть, ми ж джаз любимо, і забувають сказати, що за чий рахунок це все. І ви собі уявляєте ситуацію, коли приїжджає той самий Фрідман до свого колеги Путіна і каже, ти кажеш там Львов, Бандерштат, а я там фестиваль проводжу. Але паралельно у нас акценти зміщуються зовсім не інше. В нас кажуть, ми ж любимо джаз і так далі, і тому подібне. Більше того вам скажу, наприклад, наша ухвала, яку «Свобода» прийняла ще в попередній каденції, яка стосується обов'язкового маркування товарів, які є вироблені в Російській Федерації. Здавалося б, ця би ухвала мала владою міста і, зокрема, виконавчою виконуватися. Мала би бути відповідна пропаганда, оскільки є таке рішення, яке дозволяє людям знати товар, який вони купляють, тобто де він був вироблений. І я переконаний, що львів'яни в дуже багатьох випадках би відмовилися купляти товар, вироблений в Російській Федерації. Я, наприклад, принципово це роблю. Так, але вам для того потрібно знати, що він вироблений в Російській Федерації. Коли ви проходите є така пам'ятка, в супермаркет завжди з собою нож. І дивитеся на сотні різних товарів, ви деколи можете не знати, що цей товар є вироблений в Російській Федерації. Відповідно, наша ухвала передбачала там обов'язкове маркування таким російським прапорцем. Так. Але зрештою виконавча гілка влади так само звела її на нівець. І от ми зараз бачимо, наприклад, в сюжеті, що там знаходиться там відверто сепаратистська література, яка говорить про те, що нема ніякої війни, яка прославляє Сталіна тут, в нас, в Львові, за наш кошт. Тому що ці приміщення, це є приміщення, які належать громаді міста Львова. І їхня діяльність оплачувалась за наш з вами рахунок. І за наш з вами рахунок вони ведуть свою діяльність, вони прославляють Путіна, прославляють Сталіна. Вони кажуть, що війну не він почав. Та звичайно, що не він почав. Це все українські карателі, фашисти. Тобто ми знаємо цю їхню ідеологію. І це кубло російського міра, так званого, знаходиться в нас, в центрі міста. Але натомість нам показують там старшого віку людей і кажуть, ну що ж ви зі старими боретеся і так далі. Де їм тепер збиратися? Так, де їм тепер збиратися? От скажіть мені, вас здивувала ця література в російському так званому культурному центрі? Хоча яка там культура взагалі є? Власне, це культурний центр, це щось розумієте, дуже таке. Це так само дивно, м'яко кажучи, звучить, як Українська православна церква Московського патріархату. Яка там же ж. І так. І зрештою, ми що не розуміємо, що ця церква використовується спецслужбами Росії? Що ми не розуміємо, що це п'ята колона в Україні? Розуміємо. Але дій ніяких держава так само не вчиняє. Вже дуже багато парафій попереходило в Київський патріархат, тому що прекрасно розуміють, які ідеї там
продукують. Зрештою, це саме питання декомунізації. Це ж так само русський мір. Це саме питання люстрації. А чому не відкрити те, що вимагає свобода, перелік агентів КГБ? Я думаю, що львів'яни були б ой, як здивовані, скільки теперішніх можновладців перефарбованих і є на гачку КГБ. Скільки їх є в армії, скільки їх є в державному управлінні і так далі, і тому подібне. Я вам нагадаю, що Польща дотепер проводить, вже, як я не помиляюсь, п'яту хвилю люстрації, де ці всі питання обговорюються. Ми повинні зрозуміти, що в нас є відвертий, одвічний ворог, який не визнає самого існування такої нації і такої держави. Ми їм, як кістка в горлі. Вони вважають, що, от, зокрема, в Львові оцей осередок українства, який створився, це є їхня особиста поразка. І тому вони нашпигували свого часу і продовжують шпигувати агентурою КГБ дуже багато структур в місті Львові. І вони тільки чекають свого часу. Скажіть мені, а хто організовує провокації оці на 9 травня? Хто збирає отих людей з георгіївськими стрічками? Вони що, не розуміють, яку реакцію це викличе в львів'ян? Прекрасно розуміють, з року в рік приходять із прапором, постійно тим витягують. А згадайте собі, і стрічки носять, та, червоний та, прапор, оцей стяг постійно той, зображення Сталіна, та, Леніна і тої всієї іншої зарази. Хіба це, а хто, скажіть мені, будь ласка, руйнує польські могили в Україні? І влаштовує провокації. І влаштовує провокації. Хто перекривав дорогу? От недавно зібрали наркоманів, вручили їм якісь транспаранти, мовляв, вони етнічні поляки і українська влада їх тут ущемляє. Угу. Відповідно, хто цих всіх людей організовує? Ну, зрозуміло. Хто ці всі провокації влаштовує? Чому не ліквідована дотепер оця вся агентурна мережа? Та тому, що немає достатньо політичної волі. Бояться, як ви сказали, на гачку багато з них. По-перше, на гачку. По-друге, бояться. То їм перед 9 травня, то після 9 травня, то, що нам Кисельов покаже по телебаченні і так далі. Та зрозумійте, навіть якщо тут всі будуть ходити з балалайками і, я не знаю, прославляти русський мір, Кисельов покаже то, що він захоче показати. І ніякого значення немає, що буде робити українська влада. Нам своє робити, нам будувати українську Україну в себе на своїй Богом даній землі. І не намагатись домовитись з ворогом. Ніяк. І ми повинні розуміти, що оцей центр українства, яким є Львів, але, на жаль, він втрачає ці позиції. Це заслуга наших дідів, наших прадідів, наших батьків і частково наших людей, які зараз живуть. Тобто ця українська позиція не дозволяє їм високо підняти голову. Тому що завжди знаходяться люди, які, не звертаючи увагу на оці толерантні, різноманітні реверанси, умовно кажучи, руському міру в Львові завжди давали по зубах. І дадуть, я переконаний, надалі. Коротко, якщо можна, що робити з російським консульством, яке у Львові? Там ж теж нікого немає, теж якби це така будівля, яка... Ну, яка просто простоє, я просто а я вам, часто проходжу, і там стоять наші хлопці з Нацгвардії, які постійно... Бідолашні, уявляєте, в них робота стояти, оберігати, наші Нацгвардійці стоять, оберігають ворога в центрі Львова. Але я вам зараз ще більш дику річ скажу. А знаєте, взагалі, хто, звідки взялося російське консульство і чия там нерухомість? А там нерухомість львів'ян. Декілька львівських родин здали в оренду російському консульству приміщення. Це і вони свої власні. Так, це квартири львів'ян. Приватизовані. От таких от патріотичних львів'ян, які здали в оренду російському консульству квартири, створили ОСББ, яке, не помиляюсь, воно називається Анна навіть. Під це ОСББ
зробили земельну ділянку спочатку, обгородили парканом, і Росія це назвала російським консульством. До речі, з порушенням норм міжнародного права. Там є дуже багато питань. І скажіть мені, ще одне кубло в Україні. Хіба його не потрібно ліквідувати? В дипломатичний спосіб. Ну так, ніхто пояснити, не каже, що палити. Безперечно. Чи взривати? Не безперечно. Я думаю, що дійде до того, що вони його самі підпалять, щоб розпочати, можливо, якісь дії. Але в дипломатичному порядку, про що ми неодноразово заявляли, чому в законний спосіб не виселити це консульство? Це ж таке саме кубло, яке і було от в цьому так званому русському культурному мірі. А лівацькі структури, лівацькі партії, комуністична партія, яка ще... Думаєте, де вони подівалися? Вони ж є всі зараз в Львові. Вони просто притихли чуть-чуть і чекають свого часу. І з кожним днем вважають, що реванш потрошечки відбувається. І як тільки ми дамо слабину, моментально вони піднімлять голову, і державна структура почне їх захищати, так як захищали їх до 2014 року, до Революції Гідності. І рішення суду будуть вже абсолютно інші. Тому нам з вами потрібно продовжувати займати принципову позицію, не боятися і не слухати відповідно тих, хто пробує грати на два фронти, пробувати сподобатись і тим, і іншим. Українська держава потрібна виключно нам, українцям. І ми в своїй хаті самі розберемося, яку державу нам побудувати. Якщо можна ще коротко, ми говорили про цю церкву Московського патріархату. Як ви думаєте, як швидко дійдуть до неї руки? Ну, тому що це ж такий самий розсадник пропаганди, як і той російський культурний центр. А скажіть мені, будь ласка, а наш президент, він прихожанин якої церкви? Я відверто не знаю. Не знаєте? Поцікавтесь. Добре. Точно не Київського патріархату і не Української греко-католицької церкви. Тобто ви вважаєте, що звідти ростуть такі? Я вважаю, що це державна політика. Абсолютно. Вони прикриваються найвищими державними рангами. Українська держава, на жаль, не вбачає в цьому п'яту колону. Вони користуються величезними пільгами. Ви подивіться на тих московських попів, які їздять на шикарних автомобілях, користуються всіма преференціями і мають VIP-гостей з української влади, з теперішньої української влади, які прийшли після перемоги Революції Гідності. Тому я переконаний, що наша з вами боротьба за українську Україну буде тривати і буде тривати не один рік. І ми будемо боротися. Дякую вам Безперечно. За розмову. Нагадаю, гостем нашої студії був голова міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомир Мельничук. І йдемо зараз до інших новин. Хуліганам, які щинили бійку на футбольному матчі у неділю біля стадіону СКА, загрожує до 4 років позбавлення волі. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Про це сьогодні журналістам «Правди наживо» повідомили у головному управлінні поліції Львівщини. Йдеться про сутичку між футбольними вболівальниками. Вчора наші кореспонденти розповідали деталі масової бійки. Нагадаю, все сталося через поділ фанатів на правих та лівих. Під час зіткнення молодики жбурляли одне в одного каміння. При затриманні у хлопців виявили чимало зброї – ножі, сокири та саперські лопати. Крім того, в момент сутички серед лівих фанатів були люди, які раніше брали участь у проросійських мітингах. Втім, у поліції цей факт коментувати відмовилися. Це було 29 громадян з одного боку і 13 з іншого боку учасників. У них були вилучені предмети такі як ножі, біти. З метою встановлення, чи відносяться вони до холодної зброї чи ні, призначені експертизи та тривають ряд слідчих дій. Чергове підвищення. Пенсіонерам збільшили виплати. Це вперше цього року. Востаннє 117 гривень до мінімальної допомоги додали у грудні 2016-го. Наскільки розбагатіють пенсіонери цього разу і що за ці гроші можна купити, дізнавалася Алла Федорченко. Щоразу пенсії в Україні підвищують, коли зростає прожитковий мінімум. Часто це співпадає з черговими виборами та реформами урядовців. Цього року доплату старенькі отримають через вимоги МВФ. Європейська спільнота наголошує, треба збільшити виплати. Мовляв, лише тоді нададуть Україні черговий кредит. Але ви тільки подивіться, як зростали прибутки пенсіонерів за останні 2 роки.
За останні два роки пенсію українцям підвищували двічі. З 1 грудня 2016 року. Тоді до прожиткового мінімуму в 1130 гривень урядовці додали 117 гривень. Відтак дотепер пенсіонери отримували від 1247 гривень. А вже з травня їм вирішили зробити чергове підвищення. Цього разу додали аж 65 гривень. Відтак мінімальна пенсія сьогодні становить 1312 гривень. Марія Костів із Миколаївського району. Пропрацювала 30 років складувом. Та вже більше 10 років продає молочну продукцію на ринку. Нарікає, що із її пенсією у 1300 гривень просто не вижила б, якби не власне господарство. Ну що, зараз людина піде на місяць, купить собі кілограм сира. Кілограм сира і 5 яєць. Ну, най буде 10 яєць. То вже мінімум. Ольга Михайлюк зі Львова. Жінка отримує мінімальну пенсію. З неї 1100 гривень щомісяця витрачає на ліки, а з продуктами їй допомагає донька. Жінка каже, що такі надбавки – це просто знущання з людей. Нічого не врятує нас, тому що ліки дорогі і продукти дорогі. І тих 65 гривень ніхто не врятує нас. Ми вирішили скупитися на надбавку до пенсії. Ми завітали на ринок, аби провести гастрономічний експеримент і перевірити, що ж можна придбати за 65 гривень. Доброго дня. Доброго дня. А в яку ціну у вас яйця? На 50. Дайте, будь ласка, десяток. Серед продуктових рядів можна знайти товар на будь-який смак і гаманець. До прикладу, ту ж свинину можна купити від 65 до 100 гривень за кіло, яловичину від 70 до 110 гривень. Але самі продавці говорять, що ціни нині зросли і люди менше закуповуються. Отже, ми придбали одну хлібину, один літр молока, 10 яєць, а також дві курячі гомілки. Із 65 гривень у мене залишилась 1 гривня 20 копійок. Економічні експерти говорять, пенсійна реформа вкрай необхідна країні, але її потрібно правильно реалізовувати. І в першу чергу треба реформувати пенсійний фонд. Ці кошти 65 гривень, якщо подивитися на споживчий кошик сьогодні будь-якого громадянина середньостатистичного, кардинально не змінять. Ми можемо подивитися, наскільки виросли у нас комунальні платежі, як не змінилася ситуація з оплатою транспорту і що відбувається з сезонними товарами. До слова, у кінці 2017 року в Україні планують ще раз підвищити пенсії. Цього разу обіцяють додати ще 61 гривню. Алла Федорченко, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА. Затримали крадія номерних знаків. Втім, спочатку чоловік із товаришами напав на перехожого. До патрульних сьогодні вночі звернувся потерпілий. Його побила група людей та вкрали телефон. Копи відразу почали розшукувати нападників. Зовсім скоро правоохоронцям вдалося затримати одного підозрюваного. Потерпілий його опізнав. При обшуку у нього виявили викрутку і мобільний телефон. Чоловіка затримали. Виявилося, він вже був засудженим. Інших чоловіків, які напали на перехожого, розшукували. Також виявили номера телефонів на окремому листочку, які постійно водіям пхають під скло, що викрадені номера. Один такий водій був повідомлений, він же, наскільки мені відомо, написав заяву, і даний громадянин, який був затриманий, буде притягнутий ще й по цьому пункту. У чергу по паспорт. В центрах надання адміністративних послуг відновили роботу з оформлення документів для виїзду за кордон. Нагадаю, ще 7 квітня через технічні проблеми центри припинили роботу. Відтак тепер надолужують все, що не встигли зробити за місяць. Втім, виготовити паспорт зараз зможуть таки не всі. Чому, знає Вікторія Хома. Дивимося, будь ласка, фотоапарат. Обличчя опустіть трошки вниз. Добре, молодець, я вас фотографую. Мар'яна вже понад місяць намагається виробити паспорт, адже ще у квітні збиралася на роботу за кордон. Втім, через несправність єдиного демографічного реєстру не могла оформити документ. І дуже багато разів ходила у міграційну систему і не вдало, тому що великі черги взагалі. Люди стають і 6-ї ранку в чергу. Сьогодні ж нарешті подали усі документи та сподівається, скоро отримає закордонний паспорт. Черга 20 чоловік. Перед тим вистроїлась і там вийшов. Там начальник сказав, що нам запрацювають всі люди сюди зразу.
Втім, окрім черги на подачу документів, зібралося чимало львів'ян, які чекають, аби отримати вже готовий паспорт. Після місяця бездіяльності їх почали видавати лише у п'ятницю. За вчорашній день було 18, ми оформили 18 паспортів і 31 видача відбулося. Технічні несправності створили незручності не лише працівникам ЦНАПів, але й перш за все львів'янам. Звичайно, що це створило незручності, але адже було можливість особі подати, обрати місце подання, а залишилась лише міграційна служба, що створило незручність в тому, що дуже багато охочих і, звичайно, що не змогли справитися з тим напливом. Однак, якщо ви плануєте цього літа у подорож за кордон, а паспорта не маєте, доведеться зачекати. Адже через збій системи людей, які стали на електронну чергу у квітні, але документи так і не подали, будуть обслуговувати у травні. Всім решта варто приходити аж у червні. Враховуючи те, що ми зараз приймаємо людей, які були записані в квітні місяці, і існуючу чергу, яка була в травні, електронна, цей запис поки що є призупинений. Але з червня місяця, з 1 числа, він буде відновлений, і мешканці зможуть записуватися на прийом за оформленням паспорта. Зараз, кажуть, у центрах система працює безперебійно. Але як буде надалі – невідомо. Адже після технічних проблем змінили компанію, яка надає послуги. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, Олег Возний. Правда наживо. Телеканал НТА. А львівське сміття добралося і до Жидачева. Сьогодні там міські обранці понад 3 години вирішували, чи приймати львівський непотріб у рамках підписаного сміттєвого меморандуму, чи таки відмовитися. До міста навідалися й радники міського голови Андрія Садового. Чи вдалося їм домовитися з жидачівськими колегами та що пообіцяли замість гірнепотребу, знає Катерина Широкопояс. Позаду мене жидачівське міське сміттєзвалище. Лише за минулий рік сюди вивезли близько 2000 тонн відходів зі Львова. Сьогодні ж на засіданні сесії Жидачівської міської ради розглядали чергове сміттєве питання, а саме про вивіз додаткових 200 тонн сміття щомісяця зі Львова до Жидачева у рамках так званого сміттєвого меморандуму. За таке рішення Жидачеву пропонують щедру субвенцію, щоправда розмір досі не розголошують. Далі я не зрозумів нічого, далі все. Домовимось, побудуємо, можливо приймемо, можливо зробимо, можливо це. Нема конкретно, розумієте? Та така пропозиція посланців зі Львова збурила громадськість, тож рішення тутешні депутати вирішили поки не ухвалювати, а все ж порадитись з людьми. Люди побоюються, що нас просто завалять нелегальним сміттям понад норму того договору. Це перше. Друге, люди все-таки проявили певну активність. Вони написали петицію щодо електронну петицію щодо прийняття чи не прийняття цього сміття. І там буквально вчора ця петиція зібрала 100 необхідних голосів, вона має виноситись на голосування виконкому чи міської ради. Відповідно, без згоди громади я не вважаю за можливим приймати дуже важливе для міста Жидачева рішення щодо жидачівського полігону, сміттєвого полігону. Наразі це вся інформація, а ми ж продовжуємо слідкувати за розвитком сміттєвих подій. Нагадаю, цими вихідними громадські слухання намагалися провести і в Миколаєві. Там мешканці обурюються проти рішення міського голови, який без жодного попередження підписав меморандум про прийняття сміття зі Львова аж на 5 років. Втім, почути пояснення керівника міста так і не вдалося. Зустріч перенесли на цю неділю. Зараз ми йдемо на коротку рекламу, але залишайтеся з нами, бо попереду ще чимало цікавого. Повернення до історичних коренів. Замість Кам'янки-Бузької – Кам'янка-Струмилів. У райцентрі на Львівщині хочуть переназватися. 2 місяці після трагедії. Вражаючі історії гірників Червонограда в ексклюзиві «Правди наживо». Особливий показ. Хворі на легеневу гіпертензію пройшлися по подіуму. Це «Правда наживо», ми продовжуємо. Перейменовувати не можна залишати. У Кам'янці-Бузькій готуються до референдуму. З ініціативи мешканців та місцевих депутатів тут хочуть повернути історичну назву районному центру – Кам'янка-Струмилова. Саме таку назву воно носило майже 6 століть, допоки не прийшла радянська влада. Які ще переваги місту дасть перейменування? Далі у сюжеті.
Неоготичний костел, ратуша та сецесійні будинки Кам'янка-Бузька ще пам'ятає часи свого розквіту. У 1448 році Кам'янка отримала статус вільного міста, а згодом і Магдебурзьке право. Тодішнім старостою та володарем міста став Юрій Струмило, який суттєво розбудував та укріпив його. Згодом місто почали називати у його честь Кам'янка-Струмилова. Також з 15 століття збереглось Кам'янко-Струмилівське Євангеліє, а ще чудотворна ікона Божої Матері. З образом та церквою пов'язана легенда володаря міста Юрія Струмила. І коли він приїжджав попри церковку, яка стояла ще до такої кам'яної церкви, і йому з'явилася Матір Божа. Він, звичайно, їхав в фаетоні, їхав кіньми, він зійшов з тої брички, поклонився цьому місцю і на тому місці сказав, що тут буде збудована церква. До Першої світової війни тут жили поляки, німці та євреї. Тепер переселенці та їхні нащадки не можуть знайти місто через нову назву, яку населеному пункту дали совєти. У нас неодноразово там приїжджають мешканці, які колись жили, їхні, це і поляки, і німці були, і євреї особливо дуже багато приїжджають. І вони шукають, розказують такі речі, коли кажуть, ми шукаємо Кам'янка-Струмилова, її нема. Тобто, як таке місто було, його нема. А це з'ясовується Кам'янка-Бузька. З ініціативи мешканців та місцевих депутатів місто хочуть повернути історичну назву. Для цього проведуть референдум. Кажуть, жодних грошей не витрачатимуть, адже голосування пройде разом з виборами до територіальної об'єднаної громади. Зимою ми почали процес перейменування міста. Звичайно, що ми не попадаємо під декомунізацію, тому процес буде трошки інший. Ми хочемо провести референдум, де би люди визначилися, чи поміняти назву, чи залишити та, яка діюча. Частина мешканців Кам'янки-Бузької ще вагаються, чи міняти назву місту. Я думаю, що треба перейменовувати, тому що це історія Кам'янеччини і тут поганого того нічого немає. Не знаю. Історики повинні дослідити, чи варто, чи не варто. Адже Струмило – це тут був володарем, і він правив місто, родоначальник міста. То все-таки має бути ініціативна група в місті, яка б це питання дослідила і донесла до громади. Я думаю, що не варто, тому що всі люди привикли Кам'янка-Бузька. І це вже давно так є, і воно так буде. І це, що зміниться назва Кам'янка-Струмилова, воно нічого не дасть. Вибори до об'єднаної територіальної громади та референдум про перейменування міста мають відбутися восени. Олег Галів, Ольга Зеліско, Іван Мазуренко. Правда наживо, телеканал НТА. На Львівщині від отруєння чадним газом померла людина. Це сталося сьогодні вночі у місті Стебник. Там у приватному житловому будинку вчаділи три особи. На жаль, жінка 38 років померла. Ще двоє осіб госпіталізували у місцеву лікарню у стані середньої важкості. Наразі фахівці встановлюють причину витоку газу. Шахта «Степова» у Червонограді, на якій стався вибух 2 місяці тому, досі не працює. Після нещасного випадку, коли загинули гірники, тут ще тривають підготовчі роботи. Вугілля на шахті не добувають. Нагадаю, 2 березня у копальні вибухнув метан. Тоді 8 людей загинули на місці, ще 23 опинились у лікарні. Після трагедії дехто з потерпілих шахтарів не хоче спускатись у забій. Інші повертаються, незважаючи ні на що. Ольга Зеліско побувала у Червонограді та бачила, як місто оговтує після трагедії. 40 хлібин, мішок картоплі, капусти, моркви чи буряка. Ціна людського життя – 400 гривень. Саме стільки отримав напередодні 19-річний шахтар. Що відчувають гірники, коли потрапляють у пастку під землею? Перед очима усе життя. Думки – про дітей, маму, дружину. Коли над тобою півкілометра землі і страх, залишається лише віра. Віра в те, що тебе врятують. Шахта «Степова». 2 березня близько 1-ї години дня тут стався вибух метану. На місці загинули 8 гірників. 21 людина отримала важкі опіки та травми тіла. Наймолодшому із загиблих було лише 19 років. До свого дня народження хлопець не дожив 4 дні. Ще надія на нього. І хату знову поставили.
дітям допомогли. То його хату ми поставили для нього. І кому ж то буде? Вже по Тарасику. І що? Пізначити він. Що лістов? Тарас Старошельський рано втратив матір. Його виховували бабця, тато та тітка, яку він називав мамою. 400 гривень. Саме таку останню зарплату на шахті отримав юнак і віддав її рідним. На копійки платили, а тепер отримав 400 гривень. То пішов до Марійки, до мами. Мама, ходить зі мною, я буду отримувати 400 гривень. Він отримав тих 400 гривень і каже так до неї: мама, я 300 гривень вам даю, а тих 100 гривень я собі лишаю. Я на шахті працювала, я знала, що він йде на дубичну дільницю, що там більше опасність і все, але ну, він йшов так горноробочим. Для горноробочих ну, там, ну, вони по штрику більше ходять. Вони так, як грози, вони не лізуть в лаву, і я себе тим заспокоювала, що він на штрику, що він не в лаві. Копальня Степова працює з 70-х. 10 років тому тут уже трапилась біда. Здається, з того часу нічого не змінилося. Шахта – одна із найнебезпечніших у регіоні, кажуть профспілки. Та й в інших про належні умови праці робітників дбають не краще. Гірники йдуть в забій і не знають, чи ще побачать рідних. Зараз ми маємо результат того, що не виділяються кошти на обладнання, будемо говорити, не виділяються кошти на техніку безпеки, і тому ми маємо результат. Усі навколишні села працюють на шахті Степова. Іншої роботи тут нема. Не виняток і село Себечів. Степан Орловський, колишній шахтар, втратив зяття через вибух метану. 41-річний Василь Михнич пройшов пекло війни, а загинув під землею. Прийшов з АТО, бо АТО був рік. Ось АТО прийшов і далі на шахту. Він до того працював в шахті. Ну, така біда случилася. А всім страшно, кому не страшно? Кому не страшно? Туди йдеш, назад не знаєш, чи ти вернешся чи ні. Бо йде ти туди, як до мурованого. А назад Бог його знає. Дві секунди, секунда діла. Та на ніхто не міг поняти, що тут зразу так понялося. Разу воно накрило, людей порозкидало, там сильний був удар повітря, то і потім пішов вогонь, дуже сильний удар. Респіратори повигоряли так резином все повністю. Сильна велика температура дуже велика. Великим дивом та щастям для батьків Сергія є те, що їхній син залишився живим. Тоді під землею, працюючи як завжди, ніщо не віщувало біди. Гірники ділились планами на вихідні, аж раптом. Хлопок один, хлопок другий, нікого не видно, один вогонь, і ти стоїш всередині вогня. Все. І перші, дитино, ну а які думки тобі перші на голову прийшли? Якщо я виберуся, якщо я зможу вибратися, то я буду жити. Потім, якщо щоб він згадав, де комбайн, якщо я доповзу до комбайна, то я вже точно буду жити. Вже у лікарні, куди привезли Сергія, батьки ледь впізнали сина через важкі опіки. Та до весілля усе має загоїтись, адже хлопець планує одружуватись у липні, а також хоче повернутись працювати на шахту. Казав, що піде далі, бо інакше він роботи не знає. Ну, каже, я не вмію, каже, інакше. Я, каже, не строїтель, каже, ніхто, каже, не є. Одного сина, і я казала: Сергій, може, вже не підеш, може, щось підшукаєш. Але може з тим усім, може, вже після тої такої трагедії, може, вже більше казав наш уряд, якісь приймуть міри, щоб тим шахтарям. Ото вже колись був шахтар, то була велика, престижна, і то хтось рахували, то було щось. А тепер шахтар, то бідні,
люди з простягнутою рукою, які просять свої ті копійчини нещасні, щоб їм виплатили. Ольга Зеліско, Віталій Дмитерко. Гірники і досі продовжують чекати. Ще 2 березня, одразу після вибуху, на шахті Степова. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман пообіцяв виділити 200 мільйонів гривень на засоби особистого захисту шахтарів, а також кошти на модернізацію копальні. Втім, наразі виплатити лише компенсацію сім'ям загиблих гірників та травмованим. До слова, для реконструкції шахт потрібно близько 2 мільярдів гривень, адже саме застаріле обладнання є однією з ймовірних причин вибуху. Його оновлювали лише частково, близько 10 років тому. Де модернізація, де кошти? Їх немає. І щоб зробити так, як зробив фейк прем'єр-міністр, ну це з його сторони неправильно є зроблено. А він, наоборот, має зараз зайнятися вугільною промисловістю. Міністр не займається вугільною промисловістю. Там йому розказують, вішають лапшу на вуха, що все нормально, все як має бути. Маємо результат. 2 березня. Тож, яка ситуація з копальнями на Львівщині загалом та коли держава виконає свої обіцянки, говоритимуть у розмовній студії. А гість сьогоднішньої нашої студії – Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України. Вітаю вас, пане Михайло. Добрий день. Ми перед ефіром спілкувалися з вами, і от ви на телефоні постійно з приводу ситуації, яка зараз є на Дніпропетровщині. Розкажіть, будь ласка, в кількох словах, що там трапилось. На комбінаті з видобутку залізної руди, він називається Криворізький залізорудний комбінат, який об'єднує групу шахт і шахтобудівельне управління. З третьої зміни вночі під землею залишилися гірники. 440 людей, які відмовились виїхати на поверхню і зараз проводять позмінні збори. Шахтарі, які спустилися в першу зміну, приєдналися до учасників цієї мирної акції протесту. Що вони вимагають? В чому справа? Шахтарі вимагають підвищити заробітну плату. Вони самі таку знайшли прив'язку відносно купівельної спроможності 2012 року. Тобто гривна знецінилась, комунальні платежі зросли. Зарплата залишилася в номінальних цифрах майже на тому місці, що є. Не вкладались достатньо інвестицій в останні роки в розвиток виробництва. Шахтарі розуміють, що вони і їх сім'ї залишаться або без робочих. Тобто вони вимагають індексації відповідно до рівня інфляції, так? Я так розумію. Якщо сказати такою простою мовою, гірники вимагають підвищення заробітної плати. Адміністрація всерйоз не сприймала такі вимоги. І відсилала до того, що буде рішення правління, що правління не розглянуло ще. Давайте ще зачекаємо. Терпець затягують час. Так? Терпець увався. Ви знаєте, що погано? Шахтарі знаходяться під землею на глибині 1500 метрів. Вони відпрацювали нічну зміну без зупинки робіт. Вони не відпочивали. Дехто ще вчора ввечері вийшов з дому, щоб добратися до роботи. Кривий Ріг – це місто, яке має протяжність там до 140 кілометрів з півночі на південь. А деякі працюють на колишніх населених пунктах. І теж люди ці без відпочинку, на них чиниться тиск. Вимкнули в підземних умовах, в шахтах, вимкнули зв'язок. Внутрішній. А це взагалі можна так робити? Ну це просто неприпустимо. В підземних умовах на глибині 1500 метрів там зараз терміново треба викликати гірничорятівників, щоб вони там знаходились і в разі чого надали чи медичну допомогу, чи рятівні роботи якісь були включені. Ну адміністрація так по себе поводить, ніби в них розум віднято. Я зрозумію, ну це просто справді неприпустима ситуація, так, яка зараз відбувається, і сподіваємося, що ну все-таки вони знайдуть консенсус і гірники, і адміністрація. Я хотів би повернутися до нас, до Львівщини, зокрема до трагедії, яка трапилася на шахті Степова. Скажіть, станом на зараз, яка ситуація із тими шахтарями, які постраждали, які були в лікарні, яких лікували, і з родинами тих гірників, які загинули, чи зустрічаються зараз із ними, чи всім виплатили кошти? Сюди на наш ефір з вами мав приїхати один із постраждалих під час аварії 2 березня на шахті Степова. Це Василь Семканич,
який отримав серйозні опіки, довгий час лікувався і зараз знаходиться, за його станом здоров'я простежують лікарі. Він спас і надавав допомогу іншим гірникам, спас життя. А він сьогодні не з нами, тому що в цей момент відбувається засідання з родинами, засідання комісії спеціальної по розслідуванню ліквідації наслідків аварії. Сам Василь являється членом цієї комісії, і вони зустрічаються з родинами загиблих. Є такі питання, що виникли потім, після перших засідань членами родини, які були в такому шоковому стані, вбиті горем. І деякі моменти після втрати годувальника, чи у пристарілих батьків, чи з навчанням дітей виникають в сім'ях. Чи навіть з забезпеченням дитячим садочком. Всі ці питання зараз розглядаються на рівні адміністрації державного підприємства «Львіввугілля» за участю профспілок, місцевих органів влади. Долучається обладміністрація, в разі чого незалежно профспілкарників зразу звертається до урядових установ, до Кабінету міністрів по тим питанням, які являються більш значущі, нагальними для них зараз. Нагальними для людей, для їх сімей, для гірників, але можуть вирішитись тільки на рівні Кабінету міністрів чи Міністерства енергетики та вугілля. Пане Михайло, я хочу вас запитати, як людину, яка постійно відстоює інтереси гірників і знає, напевно, 100% ситуацію, яка зараз є в вугільній промисловості. Трагедія на шахті Степова – це випадковість, чи це все-таки системна недбалість, яка, на жаль, призвела до того, що загинули люди? Це системна недбалість. Люди не повинні гинути. В цій ситуації люди померли від того, що вони надихались шкідливих газів. Навіть не від вибуху. Участь у вибуху прийняло всього пів кубометра газу метану. Всього пів кубометра. Ну, наприклад, один із гірників, який постраждав, я з ним розмовляв, він зміг включитися лише в четвертий саморятівник. Після цього він надавав допомогу іншим. Тобто саморятівники виготовляються на окупованій території в місті Донецьку. І, наприклад, державне підприємство «Львіввугілля» на 42% забезпечено саморятівниками. Тут вже не вистачає не те, що по списочному складу. 42% – це менше половини. Ну, це може не вистачити при зміні між першою і другою зміною саморятівників. Це просто неприпустимо. І це не такі дороговартісні засоби індивідуального захисту гірників. Це якщо зрівняти, що пілот на військовому літаку буде вилітати і йому не дати парашут. Як він себе буде почувати? Тобто ви стверджуєте, що трагедія трапилась тому, що економили на засобах безпеки і взагалі порушили правила безпеки на шахті, так? Ну, звісно, так. Да. Але хочу сказати, що впродовж довго часу на державному підприємстві «Львіввугілля» розкрадали приблизно від 20 і більше мільйонів гривень щомісяця. Такий смотрящий Андрій Венгрин, який має високих покровителів в Києві серед народних депутатів, ось вони грабували за певними схемами не тільки «Львіввугілля», а весь Львівсько-Волинський басейн. І це, на жаль, продовжується. Смотрящі нікуди не ділись. Вони продовжують працювати за цими схемами. Всі, хто говорять про це, всі, хто намагається викрити ці речі, називає прізвища, вони піддаються тиску, так і журналісти, які намагаються висвітлити таку ситуацію негативно. Але ми повинні це робити, тому що якісь прийшли смотрящі, Андрій Венгрин, я його пам'ятаю, із міста Димитрово, Донецької області, років десь 15 назад. Він поставляв з гаражів старе обладнання крадене. Його там красили в гаражах, потім продавали на шахти за ціною нового. Зараз Львівщина мириться з тим, що такі недобросовісні, недобропорядні люди грабують. Якщо він пограбував підприємство, це вам не доплатили зарплату.
Це не відрахували кошти в пенсійний фонд, і потім ви вчасно не можете оформити цю пенсію. Зрештою, це загинули люди, як ми бачимо зараз. Ну так і не купили елементарні засоби індивідуального захисту, засоби безпеки. Там застосовували кабель, який згідно з правилами техніки безпеки в ніякому разі не можна було застосовувати. Цей кабель дав іскру. Там не працювала система нікого телекомунікаційного контролю, автоматичного контролю. Там не працювала інша система, досить дороговартісна, на яку держава витратила кошти, КАГІ. І не була автоматичний газовий захист теж не працював. Ну, тобто це системна недбалість злочинна. Скажіть, чи ви вірите в те, що тих, хто справді винен, посадять? А не якогось вахтера, умовно кажучи, дядю Васю, і скажуть, що це він винен, і давайте ми його посадимо. Знаєте, ще аварія не завершилась. Десь через два тижні після початку аварії, і аварія не була ще ліквідована, її наслідки, була ініціатива нагородити кількох керівників шахти і цього підприємства, тих і винних підприємства осіб, теж, да, і відповідально за охорону праці, техніки безпеки на шахті Степову. Незалежна профспілка керівників цього не допустила. Зараз змінили там директора, який пішов нібито за станом здоров'я, призначено іншу людину. Завжди винні ті особи, які загинули, як правило, або призначають винну. Говорить: Петро, ти сьогодні будеш винний, вибач, ми тобі якось компенсуємо це. Ми тебе сьогодні звільнимо, завтра призначимо. Це не тільки на шахті Степові, це відбувається кругом на всіх шахтах. Я пригадую, як проходила аварія на шахті Засядько в 2007 році, восени. Спочатку загинуло 55 людей. Людей гнали в шахту, через кілька днів загинуло 45 людей, продовжували гнати людей в шахту, і впродовж там двох тижнів загинуло 106 людей. Я тоді змушений звертатися до новопризначеного прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, яка виїхала на шахту і з таким робочим візитом прийняла рішення на високому урядовому рівні зупинити шахту. І це сталося лише після того, коли був зміщений з посади прем'єр-міністра Януковича. Я зрозумів. Я сподіваюся, що на шахті Степова ми будемо мати хороший виняток, так, із цих, скажімо так, ганебних таких. Знаєте що? Чи ви не вірите? Це ви як людина порядна і добре, залишайтесь таким, що ви вірите, і з гарними сподіваннями. Практично нічого не зроблено в вугільній галузі на державних підприємствах, щоб виправити ситуацію. Всі, хто розбирається в тому, в якому стані знаходяться шахти, ну, знаходяться в очікуванні, я постукаю, в очікуванні інших аварій, можливо, більш масштабних. Якби не було спочатку загорання газу, а потім це маленький навіть не вибух, а говорить така вспишка, якщо спалах такий. Спалах, так. Да. Дякую, що підказали. Якби не було цього спалаху, газу там в тупіку було достатньо багато, то могли б загинути 173 людини, які знаходились під землею в шахті. Тобто це ще пощастило, так, ну, на жаль, можна сказати. Ось дивіться, майже два роки назад в районі міста Ізмір у Турції в один момент загинуло 302 гірники. Приблизно 12 годин назад в Ірані загинуло 35 гірників на вугільній шахті. І там теж уряд не дуже повертається. Не дивлячись на те, що там вибори через місяць відбудуться. Якось влада так. Це не наше горе, це чуже горе. Це горе тих сімей, які втрачають своїх близьких. Життя людини не цінується. І, на жаль, у нас так сталося, що гинуть в АТО. Це ж не наші діти загинули. Це чиїсь діти. Гинуть шахтарі у Червонограді у підземних умовах. Львівщина переживає в траурі. Інших це мало торкнулося.
Я вас зрозумів. Добре, дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Ми говорили про ситуацію із вугільно-видобувальною галузю в Україні. І, на жаль, бачимо, що держава, на жаль, не звертає увагу на ті системні порушення, які тут відбуваються. І ми зараз йдемо до інших новин. Стильне вбрання, подіум, світло та особливі моделі. З нагоди Міжнародного дня легеневої гіпертензії люди з цим захворюванням готуються до показу мод. Географія дійства сягає цілої України. У переддень унікального заходу ми побували на останніх примірках одягу у майстернях львівських дизайнерів. На останню примірку перед показом прийшла пані Галина. У свої 57 дефілюватиме по подіуму вперше. Хоч з діагнозом легенева гіпертензія хвилюватися не можна, та для жінки ця подія є шансом вкотре нагадати можновладцям про недофінансування ліків для хворих на цю невиліковну недугу. Хочу сказати велику подяку дизайнеру Олесі, тому що я дуже давно вже не шила індивідуальних речей. Я купляла завжди готове. І тільки завдяки їй я, напевно, себе побачила в одязі, що мені підходить, вона порекомендувала, і як краще зробити. І зараз от в цьому одязі я відчуваюся, що, ну, напевно, молодшою. А от дизайнерка Олеся Марчук так прийнялася своїми особливими моделями, що вирішила допомагати в організації показу. Вона у своїх знайомих випрошувала лоти для тихого акціону, який відбудеться після завершення заходу. Я до кожного з друзів приходжу або в майстерню, або їм пишу, що ви можете запропонувати. Тобто якісь б'юті-салони, дівчата, які роблять макіяжі, зачіски, наводять якісь марафети для дівчат, там з ногтями, зі всім. Фотостудії також долучились, мої друзі-пекарі також долучились. Дуже багато хендмейдерів. Ми запрошуємо усіх долучитися, зробити наш голос сильнішим, а також взяти участь у тихому аукціоні. У тихому аукціоні будуть продаватися лоти, будуть реалізовуватись лоти для того, щоб допомогти дівчині зі Стрия, яка потребує трансплантації легень та серця. А це трирічна модель із Чернівців – сонячна Аніта. Ой, які гарні, які краса, які красунька. У неї синдром Дауна та легенева гіпертензія. Дівчинка буде наймолодшою учасницею показу. Це дійсно особлива дитина, з якою треба багато працювати і вкладувати в своє життя. І дійсно, і треба і ліки. Ну, стараємося, відкладаємо гроші і купуємо те, що треба нам. Дівчинка виходитиме на подіум разом із 6-річним Артемом. Особливі зірки зізнаються, вони зовсім не хвилюються. Міняюся. Я завжди не боюся, все пойду, я завжди ходжу на сцені. Усіх моделей об'єднує образ метелика та синій колір. Цьогорічні символи Міжнародного дня легеневої гіпертензії. Дизайнерка Катерина Кароль зазвичай організовує Львів Fashion Week. Зізнається, до цього заходу долучилася за власним покликом, аби у такий спосіб допомогти пацієнтам. Тут не було варіантів погодитись чи не погодитись. Такі речі потрібно підтримувати, тому що, знаєте, коли в людини проблема і вона легенько стукає, тихесенько, то їй ніхто двері не відкриває. Але коли ми грюкнемо сильно, загально, великим кулаком, тобто це набагато більше принесе користі. Показ відбудеться у п'ятницю в музейно-культурному комплексі «Львів'ярня». Початок о 7 вечора. Нагадаємо, на Львівщині, аби забезпечити усіх хворих на рідкісну недугу, потрібно щонайменше 23 мільйони гривень. Натомість область виділила цьогоріч 600 тисяч. Сніжана Палащенко, Юрій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА. Нова форма музикування. У львівській опері планують дзеркальну залу перетворити на музичний салон. Це місце хочуть озвучити голосом Соломії Крушельницької. Тут планують проводити регулярні екскурсії, а на вихідних ще й поєднувати оглядини з камерними концертами. Додамо, зала призначена для відпочинку під час антракту. У 1990 році отримала назву дзеркальної через велику кількість фронтальних дзеркал. Відтак, перший концерт відбудеться вже 8 травня. На ньому лунатимуть мелодії Брамса та Шумана. До слова, такі творчі місця посеред театру вже давно облаштовують у європейських містах.
це місце для звучання камерної музики. У Львові немає камерних залів. Це от зараз єдиний зал, вже коли вже стоїть інструмент, це ж тепер можливо тут виконувати і фортепіанну музику, і дуети, і тріо, і камерну вокальну музику. Так що тут є багато можливостей, і акустично цей зал дуже надається. Продовжить випуск «Правди наживо» новини спорту. Вшанували турніром. У Львові відбувся відкритий кубок із тенісу пам'яті заслуженого тренера України Федора Кулечка. У ньому змагалися майже 100 тенісистів із 10 областей України. Турнір пам'яті Федора Кулечка започаткували ще у 2000-му. Його проводять вже 18-й рік поспіль. Це заслужений тренер України, наш відомий тенісист, який прожив 90 років. Починав, започаткував теніс на Західній Україні, сам був чемпіоном України першим. Спортсмени змагалися у трьох вікових категоріях – до 10, до 12 та до 16 років. Анна Мартем'янова минулого року стала чемпіонкою країни серед дорослих. Отож не стало несподіванкою, що на турнірі у Львові дівчина також здобула золото. Фінальний поєдинок зі ще однією львів'янкою – Марією Подураєвою – видався напруженим. Я з цією дівчинкою вже багато разів грала, але цей матч вона добре провела дуже. Мені було цікаво з нею грати. Ну, я вважаю, що вона достойно зіграла зі мною сьогодні. У планах Алли – європейські та міжнародні турніри до 16 та 18 років. Дівчина хоче бути такою ж успішною, як і її улюблена тенісистка. Це Серена Вільямс. Я стараюся на неї рівнятися і стараюся, щоб в майбутньому бути такою, як успішною, як вона. Святослав Ільницький здобув золото у тій же віковій категорії. У фіналі змагався із Нестором Лопушинським зі Львова. Було важко досить. Хлопець такий, ну, вміє рознервувати і такий тягучий. Ним важко. Ще удар справа у мене не йшов, бо я собі руку пошкодив, то важко було досить щось зробити. Львів'яни завоювали майже все золото турніру. У категорії до 10 років найкращими стали Яромир Залізняк та Вероніка Ключ. Серед 12-річних тенісистів – першість у Мілани Волошин та тернополянина Сахара Петровського. Софія Войцехівська, Олексій Рапіта, «Правда спорт», телеканал НТА. Зібрала усі медалі. У Португалії завершився міжнародний турнір з художньої гімнастики AGN Cup 2017. Львівська спортсменка Христина Погранична повернулася з нього з 5 медалями. Усі золоті. Юніорка стала найкращою у вправах з обручем, стрічкою, булавами, м'ячем, а також у багатоборстві. Втім, після змагань у Португалії Христина не відпочиває. Разом із ще 3 гімнастками вирушає до Братислави на міжнародний турнір «Дан-Убія Кап 2017». Окрім пограничної, там виступатимуть львів'янки Антоніна Коцюбинська, Варвара Кулянда та Алекса Евертс. На цьому ми завершуємо інформаційну годину. Дякую, що були з нами. Більше новин дивіться на сторінці у Facebook та нашому сайті NTIUA. Для вас працювали Мальва Вовк та Сергій Барашевський. Інформаційну годину «Правда наживо» дивіться завтра о 19:00. Далі у нашому випуску курси валют та прогноз погоди. Я ж кажу вам до побачення. Партнер прогнозу погоди – туроператор «Primavera Lux». На п'ятницю синоптики прогнозують хмарну погоду, можливі грози. Вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 9 градусів. Вдень повітря прогріється до 20 тепла. Тим часом у курортному місті Таїланду Паттайя, що на узбережжі Сіамської затоки Південно-Китайського моря, стабільно сонячно та понад 30 градусів вище за нуль. Саме туди пропонує поїхати туроператор «Primavera Lux». Паттайя – це ідеальне місце для відпочинку у травні. Партнер прогнозу погоди – туроператор «Primavera Lux». За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 52 копійки. Євро – 28 гривень та 96 копійок, а один польський злотий оцінено у 6 гривень та 90 копійок.
На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 55 копійок. Євро продають за 29 гривень 5 копійок. А за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 6 гривень та 97 копійок.